вітаю всіх слухачів українського радіо Кропивницький, глядачів ЮА Кропивницький. 17.10 на годиннику, в ефірі програма «Радіо Майдан». У студії працює Наталія Сметанко. Звертаю увагу наших слухачів і глядачів, що програма виходить у запису, тому студійні телефони будуть неактивні. Кропивничанка відстояла право на заміну неякісних металопластикових вікон. Про це повідомляє прес-служба Центру безоплатної вторинної допомоги. Як уникнути подібного випадку і коли звертатися, коли такий випадок все ж таки стався, будемо говорити сьогодні з гостями нашої студії. Віра Сухопарова, начальник управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в області. Добрий вечір. Добрий. І Наталія Цусман, фахівчиня Кропивницького центру безоплатної вторинної допомоги. Доброго вечора. Нашим слухачам і глядачам нагадую, що програма виходить у запису, тому студійні телефони не активні. Пані Наталію, я пропоную розпочати з вас і розказати детальніше про випадок, який я оголосила на початку програми. Так, дійсно, до нас звернулася мешканка нашого міста Кропивницький. Вона свою нову квартиру хотіла утеплити і замовила віконну і балконну продукцію металопластикову. Коли вже встановили дану продукцію, вона пропрацювала рік нормально, дали їм гарантію, що вона буде працювати 5 років в добрій якості, після чого вона через рік здійснила вже перші такі помітки, недоліки даної продукції. Звернулась вона вона побачила, що продукція неякісна. Да. Звернулась вона до виконавця даної металопластикової конструкції з заявою про те, що прошу замінити там балконні двері. У нас перший випадок був, вони почали вже просідати та не відкриватися якісно. Після чого перший раз здійснили ремонт дверей, потім їх замінили. Пройшло майже півроку, але знову ці металопластикові вікна і балконні двері почали знову давати собі недоліки. А саме знову появилися такі щілі між вікнами, і металопластикова дана конструкція почала з'являтися конденсант, і повністю вікна почали цвісти. Тобто герметизація була порушена, так. І тому відбулися такі. Коли вже ми звернулися останній раз до даного виконавця, він нам відповіді ніякої не дав, на телефоні дзвінки почав не відповідати, після чого ми вже були змушені звернутися до суду. Але перед цим ми зробили провели експертизу про те, яка шкода і скільки має понести дана громадянинка витрати стосовно відновлення металопластикових конструкцій або їхньої заміни. Бо там ще така ситуація була, що встановлювала також ця фірма. Тобто, і вийшли такі недоліки, що фірма, яка продавала ці вікна, вона і займалася їх установкою. Після чого з'ясувалося, що навіть щілі між самим стіклопакетом та стіною, вони були більше дозволеного, не відповідали нормам ДСТУ. Це при монтажі вікон. Так, вони допустили недоліки, і от замість 3 положених сантиметрів вони зробили те, що відстань була 10 сантиметрів між откосами і саме віконною продукцією або балконою. Дякую. Пані Віро, до вас наступне питання. Ми говоримо про те, що ця справа дійшла до суду, а можна через управління захисту споживачів, да, це питання вирішити, аби воно не доходило до суду, бо це, зрозуміло, це і моральний витрати, і матеріальні витрати. Ми повинні розуміти про те, що закон України про захист прав споживачів складений таким чином, що він складається ще і забезпечується цивільним кодексом і господарським кодексом. Значить, якщо укладається, я так розумію, що був договір на виконання певних робіт, якщо він укладається між споживачем і суб'єктом господарювання, споживач бачить, що вже якісь є недоліки або небезпека в тому товарі, що він собі придбав, так? Він може звернутися до суб'єкта господарювання з питань прямого відшкодування коштів за цей товар або ще там, наприклад, матеріальних збитків, таке інше. І тут треба розуміти, якщо суб'єкт господарювання усвідомлює, що дійсно товар його неякісний, не витримав ті всі гарантійні режими, не витримав певного строку служби і йде на відшкодування, то так, дійсно, це можна... Тобто це добросовісний, да, скажімо? Це можна вирішити в плані перевірки управлінням захисту споживачів, головним
Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області? Якщо ні, то закон передбачає про захист прав споживачів безпосередньо і судовий захист. Стаття 22 закону України каже про те, що споживачі в захисті своїх прав не сплачують судовий збір і можуть захищати себе в судовому порядку. Так я розумію, що в принципі такий випадок у нас і відбувся. Тобто із тих слів я зрозумів, можна зрозуміти, що те, що жінка звернулася до суду, це було найбільш правильним рішенням, оскільки виконавець робіт, він не вважав, що так, за можливим, да, усунути порушення, відновити права споживача. І не вважав виконання роботи неякісним. Неякісним, да. Я вам дякую, нагадую нашим слухачам і глядачам, що триває програма «Радіо Майдан». Ми виходимо у запису, студійні телефони неактивні. Говоримо сьогодні про металопластикові конструкції. Що треба знати, коли ви замовляєте встановлення таких конструкцій, і якщо виявляєте недоліки, куди звертатися і що робити? Говоримо про це з Вірою Сухопаровою, начальником управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в області, і Наталією Цусман, фахівчиною Кропивницького центру безоплатної вторинної допомоги. Ми сказали про те, що стався такий випадок, дійшли до суду, тому що виконавець робіт не вважав, що вони там якісь недоліки чи неякісна роботи і той товар, який він продав. Як уникнути такої ситуації? На що звертати увагу, коли ви замовляєте подібні послуги? Можна по черзі. Ну, до нас досить часто звертаються особи похилого віку, оскільки приходять люди, називаються, що ми там представляємо державну організацію якусь, хочемо встановити вікна там по якійсь заниженій ціні. Ну і люди похилого віку довірчиві. От, ну, вони такі довірчиві, що вони не перевіряють той договір, вони його зовсім не читають. Вони просто почули акція, ми вам зробимо теплий будинок і підписують договір. Вони сплачують на місці прямо кошти, можуть сплатити вони налічними або можуть через картковий рахунок, оскільки навіть дані особи приходять з терміналом додому. Так. Вони довіряють, вони підписують себе, сплачують кошти, після чого проходить місяць, два, три, п'ять, вік металопластикових конструкцій, так вони і не отримують. Потім люди приходять до нас та у Держпродспоживслужбу. Це вже, мені здається, схоже на шахрайство, а не на якісне так, надання послуг. Ми питалися піти двома такими випадками, коли бували такі ситуації. Перше, ми зверталися до органів Національної поліції України, що вчиняється шахрайство. Ну і в другому випадку, коли вже нам Національна поліція України відповідала, що вибачте, це відносини не шахрайство, ми не бачимо тут складу злочину шахрайства, то ми вже йшли в порядку цивільного судочинства от саме таким способом. Багато ми визнаємо договори недійсними та розриваємо та стягуємо ті кошти, які вони сплатили. Але зараз ще є така нова махінація, так, це коли вони сплачують через термінали, люди беруть розстрочку. Розстрочку прямо в банки оформлену, вони сплачують на кошти певної картки, а ця картка не належить навіть тому ФОП або виконавцю фірмі, і потім знайти їх дуже складно. Тобто складно повернути ці да. кошти, так? Тому що в мене був такий випадок, от скинули кошти на одну карточку, а вона оказалася зовсім іншої людини, кидали запит до банківських установ, і банківські установи не могли нам дати відповідь, оскільки це є конфіденційна інформація, і розголошувати вони її не мають права. Тобто такий випадок був, і знайти їх дуже складно. Ви перерахували випадки, а що робити, як не потрапити до такої ситуації? Люди, коли приходять, вони давлять, от діє акція тільки зараз. Схаменіться, зачекайте, порадьтеся зі своїми близькими, позвоніть сину, дочки, невістки, комусь позвоніть і проконсультуйтеся. Уважно читати договір, що там написано, з якими вони строками складені, тому що багато договорів, вони є просто скачані з інтернету, і основні умови в них просто ідентичні. Тобто дивитися ще також на договір, не підписувати нічого, поки ти його зовсім не прочитаєш. Оце основні такі вимоги, щоб уберегти себе від такого злочину. Від такого злочину. І я думаю, що якщо це фірма не шахрай,
вони мають залишити телефони, і можна там через день-два, там, коли залишають. Їм перетелефонувати і домовитися про встановлення. Віра Олександровна. Дозволите доповнити. Шановні споживачі, і молодого віку, і більш старшого, давайте усвідомимо, що придбання металопластикових конструкцій – це доволі дороговартісний фінансовий проєкт у вашій родині. Тому треба прибрати всі емоції. Хто б не прийшов до вас, які б вам скидки, яку б пенсійну програму вам, теплозабезпечення не пропонували, на люту, на ходу нічого підписувати не треба. Наступне. Ви повинні зважено підійти до вибору безпосередньо тієї організації або суб'єкта господарювання, хто буде вам забезпечувати встановлення вікон. Перше, що ми повинні знати з вами. Є підприємства, які організовують встановлення металопластикових конструкцій. А є підприємства більш відповідального рівня, які виготовляють цю продукцію. Тому перш за все ви повинні пересвідчитись. Перед вами просто посередник з питання виконання цієї роботи. Чи ви все-таки прийшли на те підприємство, яке забезпечить вам якісне виготовлення? Далі, вам треба поцікавитись, перше, сертифікатами відповідності, паспортами якості, деклараціями виробника, тобто всіми тими супровідними документами, що забезпечить ваше переконання відносно якості цієї продукції, яку ви все-таки, можливо, вирішите придбати. Далі, іде наступний етап – складання договору. Ви повинні бути відповідальними перш за все перед собою, тому що навіть при виборі якісного виробника чи якісного постачальника ви не можете передбачити всі певні моменти і, можливо, все ж таки, не дай Боже, вам доведеться звертатись до суду. То в договорі повинні бути зазначені всі умови. Перше – організація виготовлення безпосередньо цієї металопластикової конструкції. Перший етап цієї роботи. Другий етап – доставка до вашого будинку, квартири чи яким чином це буде забезпечувати. І третій етап – обов'язково встановлення цієї металопластикової конструкції. Дуже багато споживачів приходять до нас, звертаються, при тому, що обіцяли встановити цю металопластикову конструкцію. В договорі умов таких немає, просто привезли, кинули під під'їздом і все на цьому. Тому треба бути відповідальними. Три позиції, я вже сказала. Перше – виготовлення, вам повинні доставити, і третє – установлення. Це має бути записано. Наступний етап – характеристики продукції. Багато споживачів позаключали договори, колись у нас працював, можна сказати, суб'єкт господарювання чи ні? Не можна, да? Колись працював у нас енний суб'єкт господарювання, яким ми займалися свого часу, і він з тих металопластикових конструкцій, що замовляли наші споживачі, писав загальну площу виготовлення. Але не писав чіткі виміри цієї конструкції, висоту і довжину. Шановні мої, в площі металопластикової конструкції не визначаються. У вас у вікні є певна висота і певна довжина. Те ж саме стосується балкону. Не можна писати, що це 10 метрів квадратних. Має бути два виміри – і довжина, і висота, а не загальне щось там. Далі. Ми повинні розуміти, яку конструкцію ми хочемо мати. Тобто ми маємо з вами порахувати кількість склопакетів, які ми хочемо, тобто оці вікна, одне вікно, два, три. І далі, ми повинні розуміти, скільки буде камер. Камери, кількість камер і кількість оцих склопакетів вікон – це не одне і те ж саме. Не одне і те ж саме, шановні споживачі. Тобто одне вікно, воно може мати в собі кілька камер. Да, кілька камер. І може мати одне скло тільки, або один склопакет. Може мати два, може мати три. Тобто це зимовий складний варіант. І він коштує значно більше. Далі, що ми повинні ще знати? Про те, що до договору, от переді мною два договори. Один доволі складний договір, так, в якому передбачається специфікація. Отут є схематичний малюнок, в який бік буде вікно, якщо ми передбачаємо, відкриватися. А є договір, який не передбачає взагалі нічого. Ні розмірів отут, от нічого немає. Ні специфікації, нічого. От як можна за таким договором захистити правові навіть допомоги, яка прагне, да, захистити споживача в судовому порядку?
Зрозумійте, значить, обов'язково схематичний малюнок. Там є і висота, і довжина, і куди відкривається, і яке кількість вікон, і яке, да. І головне, якщо ви хочете відкоси, відливи, формування, москітні сітки, це теж є складовою частиною цього договору. Це предметне навантаження цього договору, і споживач повинен це знати, щоб захистити своє право. Далі, обов'язкові моменти, як казала шановна Наталя, пані Наталя, про те, що обов'язково має бути, звичайно, термін виконання цього договору, які строки ми закладаємо. І найголовніше, графік, або ми кажемо режим оплати. Є питання попередньої оплати, є питання повної оплати, але в будь-якому випадку і попередня оплата, і повна оплата. Я ж кажу, ми маємо бути відповідальними перед собою. Передбачає розрахунковий документ обов'язково. На будь-яку частину видається отакий розрахунковий документ. Тоді споживач може довести, що він сплатив ці кошти не на якусь картку, а що він саме цьому суб'єкту господарювання сплатив ті частини або повну суму коштів. І складовою частиною обов'язкового договору має бути акт прийому-передачі готової конструкції або всіх робіт. І от коли вам виконали всі роботи, ви пересвідчились в якості, встановлення, таке інше, тільки тоді ви підписуєте акт прийому-передачі, що свідчить про завершення умов виконання і цього фактичного договору з певним підприємцем чи суб'єктом господарювання. Отакі чинники повинні впливати на заключення вами договору, а не те, що до вас прийшли, запропонували скидку і ви починаєте укладати. Ні, це відповідальна робота. Я вам дякую. Пані Наталя, до вас можна, до вашого центру звернутися, наприклад, якщо от Віра Олександрівна наголосила, що можуть попадатися, так, потрапляти в такі ситуації і молоді люди, і люди похилого віку. До вас можна звертатися за юридичною допомогою, тобто, щоб людина розуміла, на що їй потрібно звернути увагу, на які аспекти, як повинні бути оформлені документи і так далі. Так, звичайно, вони можуть звернутися до нашого Кропивницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми розташовані за адресою вулиця Архітектора Павученка, 64/53, кабінет 109. Кожна людина може прийти, проконсультуватися для того, щоб бути впевненою, чи правильно вона укладає договір, які можуть існувати ризики. У нас навіть такі випадки були, коли люди попередньо приходили, проконсультовувалися, а лише потім укладали договір. Також у нас є єдиний контакт-центр з надання безоплатної правової допомоги. Номер його 0800-213-103. Туди може також кожен з любої точки України зателефонувати, проконсультуватися. 0800-213-103. І там можна отримати також фахову консультацію і здійснити, наприклад, якісь питання, якщо є у вас проблемні по договору. Угу. А тепер я прошу вас розповісти про те, сталася така ситуація. Що людині потрібно зробити в першу чергу? От вона виявила недоліки. В першу чергу, коли встановлюється металопластикова конструкція, потрібно в акті прийому передачі зазначити недоліки. Якщо це було на початковому етапі, коли встановлюють конструкцію. Якщо у нас виникло такі недоліки вже коли конструкція стоїть, потрібно до виробника звернутися з заявою, що в мене виникли трудності такі-то, такі-то. Зазначити їх повний обсяг тих недоліків, які вони є. Тобто повністю все детально описати, так. Прописати, де що В таких випадках вони повинні направити свого спеціаліста, який має провірити, чи дійсно воно відповідає дійсності. Якщо відповідає, то вони мають зробити якісь реагування. Тобто в нашому випадку це було перше, вони приїхали, здійснили просто ремонт, а інший вже заміну балконного вікна чи двері? Вікна, так. Да. І в такому випадку вони зробили реагування, але в подальшому знову виникли недоліки. І тоді вже почали даний виконавець просто
відштовхуватися від цієї людини і не брати ні телефон, ні дзвінки. Ми звертались неодноразово з заявами, претензіями до них, що просимо виконати, бо ми звернемося до суду. І коли ніякої реакції не було, то ми вже змушені були звернутися до суду. Тобто от ця перша процедура, що ви звертаєтесь, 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 це досудове врегулювання. Тобто спочатку звертається до виробника, до того, хто ці послуги надавав, надавача послуг. Якщо немає реагування, звертається до центру надання безоплатної правової допомоги. А ви потім уже вирішуєте, так, що робити. Потім йде підготовка до самого подачі позову до суду. Щоб бути правово забезпеченим, потрібно посилатися на документи, докази, які підтверджують те, що дійсно там є недоліки. І коли, наприклад, спеціаліст з їхньої фірми не приїжджає до вас, потрібно самим цю експертизу проводити. Як це зробити? Звертатися треба обов'язково до тих експертів, які мають визнання у судовій владі України. Є певний список фірм, які роблять саме судові експертизи. Можете надати цей список? Тобто людина може до вас звернутися? Звичайно, вони є і в вільному перебігу інтернеті, це може і людина сама скористатися, коли от знає, що в інтернеті воно є. Після чого вона звертається до експерта, вони встановлюють дату, вона оплачує кошти за те, що проведуть експертизу. Експерт виїжджає на будинок і робить повну експертизу. В нашому випадку це стосувалось і вікон, і відкосів, і балконних конструкцій. Виявилося, що вона замовила металово-пластикові конструкції на суму 16 500, а ремонт їхній коштував, щоб це все відновити, там замовити інші 23 500. Тобто воно навіть більше потягло, щоб вона тепер знесла ці откоси і це все, і потім встановила нові. Коли вже ця судова експертиза є, можна готувати позов. До позову ми ще також обов'язково надаємо копії договору, копії талонів, ті, що підтверджують гарантійний срок їх обслуговування. І надаємо ми також право власності на цей будинок чи квартиру, якщо вона є власником. Також ми підтверджуємо те, що ми оплатили судові там збори. Просто там така вимога є, якщо, наприклад, стосовно захисту прав споживачів, у нас не сплачується. Сплачується відповідно до статті 22 закону України про захист споживачів. Але є різнобіжність, така колізія, що в законі України про судовий збір такої категорії немає. І тому одні судді вважають, що повинні платити судовий збір, інші вважають, посилаються на закони, що не потрібно платити. Тобто тут ще така проблема є, що така колізія. В нашому випадку було, що ми написали клопотання, нас звільнили від сплати судового збору, і ми не платили за судовий збір, але ми платили за експертизу. Тому ми надали ці докази в судовому порядку, і суд наш позов прийняв до руху, а потім уже на підставі наданих пояснень свідків, доказів, прийняли рішення на нашу користь. Угу. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що триває програма «Радіо Майдан». Ми виходимо у запису, тому студійні телефони не активні. Говоримо про встановлення металопластикових вікон, конструкцій, про те, як не потрапити в таку ситуацію, коли вам надали неякісні послуги, і що робити, якщо надали неякісні послуги, куди звертатися, що робити, з якими документами. Говоримо про це з гостями нашої студії Вірою Сухопаровою, начальником управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в області, і Наталією Цусман, фахівчиною Кропивницького центру безоплатної вторинної допомоги. Як відшкодовуються витрати? Ну, дивіться, витрати можна відшкодувати трьома випадками. Перше – це матеріальна шкода, моральна і саме витрати, які були понесені з забезпечення позову, тобто витрати на судову експертизу. Матеріальна шкода виплачується тоді, коли, наприклад, у виробника немає товару аналогічної якості або аналогічного конструкції, вона може бути іншого виробника, але аналогічної конструкції саме по розмірам, по стіклопакетам, як казала моя колега. От це має бути збережено. Якщо немає змоги відшкодувати таким способом, щоб встановити іншу аналогічну конструкцію, вони повинні виплатити матеріальну шкоду, яка буде понесена в разі демонтажу даної конструкції та покупки нових стіклопакетів та інших металопластикових конструкцій. Моральна шкода стягується у нас, обґрунтовано вона має бути під
підтверджено, тобто в нас такий випадок був, що дитина захворіла, вона понесла, дійсно витрати великі по, для того, щоб звернутися в лікарню купити ліки, це підтверджувалося і епікризами, і квитанціями. Також людина була зобов'язана встановити інший лічильник, який витратені з менші, тому що в кімнаті проходив просто сквозняк. Тому вона ще змінила електролічильник, батарею, повністю все. Тому нам затвердили ще стягнення моральної шкоди. Ну і самі витрати, пов'язані з поданням доказів, то нам відшкодували саме стільки, скільки коштує експертиза матеріально. Угу. Як часто звертаються, Віра Олександрівна, до вас з подібними проблемами? Ну, скажімо так, от подібний випадок, ну це радше виняток. При тому, що конструкція, яка має бути абсолютно безпечною, підтверджена відповідними документами, да, має певний термін експлуатації, тобто служби, ще й на неї є гарантія, щоб вона почала там, ну скажімо так, розсипатись на очах споживача, і споживач розуміє про те, що може бути завдана шкода його здоров'ю і таке інше. Ну, це перший випадок такий, про який я чую. З інших питань, укладених договорів, їх невиконання суб'єктами господарювання. В принципі, найбільше звернень було це, скажімо так, 2014-2016 рік. На сьогодні таких звернень менше, але вони є, особливо з питань шахрайства. Коли споживачі укладають договори, беруть кредити, сплачують кошти, а ні балконів, ні цих металопластикових конструкцій вікон в них по сьогоднішній день в квартирі немає. Отакі випадки є, так. Да. Угу. Наталю, з якими ще питаннями звертається до вашого центру от, стосовно металопластикових конструкцій? В загальному це розірвання договорів підряду та повернення матеріальних збитків, які вони потягнули. Оскільки я ж кажу, що ми питалися в кримінальному провадженні піти, то ну, в нас не вийшло. Ми пішли цивільним способом, і от ну, у нас багато справ є, що розривають договори. І зобов'язують ту підприємство виробника або фізичну особу підприємства вернути їм кошти, потрачені за те, що вони уклали договір. Угу. Я вам дякую. У нас залишається 3 хвилини до кінця, мені режисер показав. Будь ласка, по 2 слова. Узагальнити все, що ми сказали, звернутися до наших слухачів і глядачів. Прошу вас, шановні глядачі, якщо у вас виникають якісь питання, зверніться. Є гарячий номер нашого контакт-центру 0800 213 103, де ви можете отримувати фахову консультацію по всім питанням, які вас турбують. Тому прошу, обов'язково звертайтесь, не пошкодуйте часу, чим потім шкодувати про те, що ви понесли певні матеріальні збитки чи моральні. Запрошуємо також споживачів в разі прийняття вами рішеннями про купівлю будь-яких товарів чи будь-якої продукції, чи виконання робіт, перш за все отримати безкоштовну консультацію щоденно в робочі дні в Управлінні захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. Знаходимося ми в місті Кропивницькому, адреса вулиця Тараса Карпа, 84, офіси 409-410 і наш контактний номер телефону 32-14-58. Завжди раді допомогти і убезпечити споживача. Я вам дякую. Дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. Нашим слухачам і глядачам нагадую, що це була програма «Радіо Майдан». Говорили ми в ній про встановлення металопластикових конструкцій, про те, як убезпечити себе від неякісного виконання робіт, а також про те, що робити, куди звертатися, якщо ви отримали неякісне виконання робіт і надавач цих робіт не хоче відшкодовувати вам збитки. Говорили ми про це з гостями нашої студії Вірою Сухопаровою, начальником управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в області, і Наталією Цусман, фахівчиною Кропивницького центру безоплатної вторинної допомоги. У студії працювала Наталя Сметанко. Гарного усім вечора.